зверну вашу увагу на те, як підтримувати мікробіом здоровим, тому що від цього залежить дуже наше здоров'я. Ми всі в курсі, що все наше тіло вкрите абсолютно живими мікроорганізмами, як шкіра у нас знаружи, так і внутрі нашого організму також живе безліч мікроорганізмів, в основному в кишківнику, кожен з яких не просто так там собі живе, а він робить щось потрібно, або не дуже потрібно для нас, синтезує якісь корисні речовини, або не дуже корисні, які нас роблять здоровшими і стійкішими до виживання, або навпаки слабшими та хворішими. Це залежить від того, який склад мікробіома. Ці мікроби впливають і на обмін речовин, і на засвоєння їжі, і на імунітет, і на роботу мозку, і на активність генів, і на довголіття. Коли бактерії були лише відкриті, то людство не розуміло такий їх надзвичайний вплив на організм. І коли відкрили антибіотики, це зберігло, звісно, мільйони життів. Але проти тоді, коли вони стали використовуватись уже не по призначенню і дуже багато, то це получилось там якийсь легкий кашель, якийсь вірус і чуть що, і вже антибіотик. Да? Тобто в нашій країні, на жаль, це продавалось останні роки без рецептів, і це нанесло певну шкоду, велику шкоду для організму. Чому? Тому що гинули не тільки бактерії, які були відповідали за хворобу, яка була в людини, а гинуло дуже багато корисних бактерій. Звісно, що при певних, якщо це було запалення легенів, це потрібно було. Да? Ну, ви ж знаєте, що особливо в нашій країні, за кордоном, там вже давно не так антибіотики приймалися, там дуже не такі, останнім часом не такі сильні антибіотики. У нас антибіотики останні, ну це зараз от уже там рецепти вимагають, ну теоретично, да, закон, але можна зайти в будь-яку аптеку і купити. А відновлення корисних мікроорганізмів після прийому антибіотиків іде до півроку. І не факт, що за півроку там все відновлюється, якщо нічого для цього не робити. Антибіотики стали широко використовувати в сільському господарстві для запобігання інфекцій у тварин. І вже точно відомо на фоні досліджень, що деякі ці штами попадають в організм людей і можуть негативно впливати на їх здоров'я. В 2006 році в лабораторії Джеф Гордон виявили такі мікроорганізми, які живуть в товстому кишечнику, можуть змінювати обмін речовин. І при переважанні певних видів мікробів може розвиватись ожиріння, а при переважанні інших людина може бути в нормальній вазі. Здоров'я кишечника, чому ми на харчування повинні дуже звертати увагу? Тому що здоров'я кишечника дуже залежить від нашого того, що ми їмо, від способу життя і від того, як людина спить. Здоровий кишечник, якщо бути точним, означає велике, величезне просто різноманіття мікроорганізмів. Чим їх більше, тим краще. Уже відомо, що найбільше різноманіття в молодих людей, які ведуть фізично активний спосіб життя, які вживають багато рослинної їжі, різнокольорової. Але життя тече, десь антибіотики, десь людина мало рухалась, їла жирну, високовуглеводну їжу, смажену їжу. І це все робить свою таку нехорошу справу, корисних мікробів стає менше або критично мало, цінних речовин, які вони виробляють, також стає менше. І зі здоров'ям починаються проблеми. Це проблеми можуть бути аутоімунні, серцево-судинні, ожиріння, безпліддя, особливо чоловіче. Чому? Тому що синтез гормонів полових чоловічих пов'язаний з мікрофлорою кишечника. І от часто вчора у нас, до речі, да, Поліна Аркадівна питала, що їй не вірили, да, чому там треба якусь проблему починати зі здоров'я кишечника. І часто, якщо людям скажеш, як якась є проблема по безпліддю, що давайте все ж таки зробимо правильно, да, з чого починати відновлювати здоров'я. Але не завжди люди цього розуміють. Але раніше чи пізніше приходять до цієї все ж таки думки. Чим же такі важливі бактерії товстого кишечника? Продукти їхньої життєдіяльності, коротколенцюгові жирні кислоти, гази, енергія, вітаміни, біологічно активні речовини, метаболіти, що вони виділяють, впливають на роботу імунної системи через передачу сигналів безпосередньо в мозок. Тому їжа, яку ми вибираємо та кладемо на тарілку, живить корисні для нас бактерії або навпаки не дає їм можливості жити. Якщо це триває постійно, то мікрофлора зазнає великих змін, що обов'язково відобразиться на загальному стані здоров'я. Ну, такий приклад можна вже чітко
є чіткий зв'язок між деякими компонентами продуктів харчування та конкретними видами мікроорганізмів між харчуванням та ризиками різних хвороб. Наприклад, присутність кишечнику певної бактерії при вотелах копрі допомагає метаболізувати глюкозу без стрибків цукру і запобігає розвитку цукрового діабета. Тобто, якщо в людини є в достатній кількості оця бактерія, то вона не захворіє на цукровий діабет другого типу. А якщо цього немає, то великий ризик дуже йде. Щоб люди, ну, собственно, то, що я почала, щоб люди мали наочне уявлення про те, що і в яких пропорціях їсти, ото була і придумана ця тарілка харчування. От. Тому дуже важливо притримуватись цього. Ну і тепер собі уявіть, якщо людина снідає тостом з білого очищеного борошна, з маслом, чашка кави, далі обідає суп з шматочком сірого хліба, в якому також немає зернових оболонок, ігнорує салати і на десерт вибирає тісточко, то що тоді буде? Бактерії, які не отримують достатньої їжі, тобто клітковини їм потрібна, стає все менше. І тоді будуть менше синтезуватися і вітаміни, і різні, і фолієва кислота, і нейромедіатори, і амінокислоти, і ферменти. А навпаки, якщо, ви ж знаєте, ніколи не буває пусте місце, да? Якщо корисні бактерії будуть зменшувати їх популяція, то некорисні вони будуть займати їх місце. Тобто спочатку це будуть умовно патогени і патогенні. Певна кількість у нас є умовно патогенних, вони живуть і це нормально, але здорової мікрофлори має бути більшість і вони мають тримати під контролем ті інші мікроби, які теж, наприклад, та ж кандіда у нас невеликій кількості живе, вона також грає свою певну роль, але має бути таких умовно патогенних невелика кількість. І повторюю, вона має контролюватися здоровою мікрофлорою. Тому що якщо збільшується кількість тих бактерій, які не корисні, тоді починають вироблятися запальні речовини. Слизова оболонка товстого кишечника стає вразливою до запалень та до розвитку пухлин. Імунна система гірше виявляє мутовані та ракові клітини і не видаляє їх. Головний мозок стає вразливим до запалення і таким чином може рости ризик аутоімунних серцево-судинних хвороб та ожиріння. Здавалось би, що наука вже ж на такому у нас високому рівні, да? У нас вже і органи пересаджують, і суглоби міняють. І казалось би, чому б не синтезувати в лабораторії оці корисні речовини, що виділяє корисна мікрофлора. Але ви знаєте, до сих пір не навчилися це робити і не можуть їх ще поки що синтезувати. І виявилось поки що, вважають, що це неможливо. І більш того, ці молекули та метаболіти вважається, що вони можуть утворюватись тільки ендогенно, тобто всередині нашого тіла. Тому одержувати ці речовини корисні ми можемо тільки тоді, коли ми будемо годувати свої корисні бактерії певною їжею, яка містить нерозчинну клітковину. Так отже, на що звернути увагу, щоб у нас жила корисна мікрофлора і щоб ми були здорові. От я вже казала, да, пів тарілки мають бути овочі. Скільки ж цих овочів має бути? Грами, я теж сказала в день. Ну, дивіться, їжте за тиждень, потрібно з'їсти 30 різних видів рослин щотижня. Ну, це не дуже легко, да? Але ви повинні їсти не тільки морку чи буряк, але їх бадилі. Пряні трави, листову зелень з твердуватими стеблами, а не лише зелені листочки. Чому? От дивіться, я поклала, от рукола ще росте, да? От в мене в руках рукола. Бачите, не тільки отут, де листочок, а оце стебло таке вже, що там, де воно цупке, там дуже багато лігнани, так називається, нерозчинна клітковина. Це може бути, коли це ще весна, і листочки молоді, да, і смородіна, і кульбаба. Це можуть бути квітки, пелюстки чорнобривців, їх ще повно цвіте. Зерна молодої сирої кукурудзи, насіння льону. Далі, потрібно вживати оболонки зернових продуктів. Найпростіше це зробити, що змоловши житні вівсяні пшеничні висівки в кавомольці і додавати цей висівковий порошок. Якщо ви впевнені, що він чистий, нормальний, ви можете його додавати і в йогурт, і в кефір. Ну і можна додавати його дуже добре, його додавати, якщо у вас мука, ну, обична, звичайна мука, і ви робите випічку, то туди додавати в муку, оці вже змелені борошни, і випікати коржики, чи робити хліб, і він буде корисний, в ньому будуть оці
оці висівки живі, те, що потрібно для того, щоб підтримувати здоров'я кишечника. Щодня потрібно вводити і дуже корисно ферментовані продукти в раціон. Живий натуральний йогурт, кефір. Ну, до речі, я не знаю, можливо, ще хтось не знає, хто тут присутній сьогодні на ефірі, чи буде слухати. Ви знаєте, у нас є біфідофлора в таких от баночках, да? І дуже виходить корисний і смачний йогурт або кефір. Якщо цікаво, можемо закинути в наш чат, в телеграм-чат, рецепт цього кефіра. Він буде містити живу корисну мікрофлору. Якщо купляєте в супермаркеті, маєте дивитися, щоб це було без цукру, щоб там був невеликий термін зберігання. Далі що? От сезон почався, вже жовтень, квашені овочі, будь ласка, вже, я думаю, всі заквасили, хто хотів, ті самі огірки, а капусту зараз квасять, додавайте в будь-який салат. От ви робите помідори і огірки, добавте туди квашене щось. Обов'язково. Далі, дивіться, заправка для салата. Ідеальна заправка ферментована має бути. Як зробити ферментовану заправку? Ну, по-перше, це може бути той самий, якщо ви таке любите, можна брати рассол з квашених огірків або з тої самої капусти, там якусь невелику кількість, або яблучний або бальзамічний оцет, ідеально, плюс туди олівкова олія, наприклад. Далі, збагачуйте їжу флавоноїдами та поліфінолами. Де ці флавоноїди і поліфіноли? Це все в рослинній їжі. Поліфінолів саме більше в темних ягодах. В темних ягодах. Чим темніша ягода, ну, які в нас зараз є ягоди темні? Ожина ще є, да? Чорна горобина. Далі що? Темний виноград. От що красить руки, як ви їсте, або язик, чим це темніше, тим це більш корисне. Там саме більше поліфінолів. Поліфіноли, вони обладають потужним противозапальною дією. Далі, де ще є поліфінол? Є в чорному шоколаді, є в какао і є в каві. Вони сприяють, ці поліфіноли, росту корисних бактерій. І також ці речовини мають антиоксидантну дію і впливають на механізм роботи ферментів. Вони також, більшість поліфінолів, допомагають боротися з ушкодженнями клітин, які їм завдають вільні радикали. І крім того, вони можуть покращити травлення, роботу мозку та впливають на рівень цукру, а також захищають від тромбів, серцевих захворювань та деяких видів раку. Далі, що ще корисно для підтримки здоров'я корисної мікрофлори? Практикувати природне переривчасте голодування. Прибрати перекуси, якщо ви не маєте певних діагнозів, при які ви потребуєте їсти там 5-6 разів в день. Да? Є такі проблеми, загострення шлунково-кишкового тракту. Якщо тут все добре, то краще харчуватися 3 рази в день. Під час, чому корисно переривчасте голодування? Під час пропуску їжі активуються корисні види мікроорганізмів і відповідно збільшується кількість корисних їх метаболітів. Що їсти, вже я розказала. Тепер чого ж потрібно уникати? Уникати обробленої їжі. Де це можливо? Чому? Ця їжа миттєво підвищує рівень цукру в крові, вона багата на шкідливі жири, надміром солі, штучних консервантів, і це все погіршує виживання корисних бактерій. Якщо корисні бактерії не виживають, то вже так, як ми говорили, що там буде? Там буде жити некорисне. І буде важко позбавитись тих самих паразитів, щоб їх не було там великої кількості, скажімо, щоб їх там було по мінімуму. Далі, що необхідно? Збільшити щоденну фізичну активність. Під час руху створюються умови для збільшення кількості корисних мікроорганізмів. Отакі прості рекомендації, вони дуже начебто прості, але вони працюють при регулярному дотриманні і дають дуже-дуже гарні результати. Ну, до речі, вернусь ще, чого уникати, от тут про оброблену їжу я сказала, да? Забрати зараз солодощі, солодкі напої, це все те, що дуже люблять некорисні мікроорганізми. Тому солодкі газовані води. Далі що? З трансжирами їжу прибрати. Що таке трансжири? Це маргарин, тобто це буде в будь-якій промишленій випічці. Це цукерки, якщо там є помадка. І це шоколад, якщо він менше, ніж 80%. Тобто це вважається, що може бути в раціоні не більше 1%. От такої от їжі. Тепер, що хочу вам розказати про такий
корисний напій. Зараз дивіться осінь, і якби пора подумати осінню про що? Про ЗСУ, да? Тобто ми всі знаємо ЗСУ, і ми вдячні, ми живемо дякуючи їм. А що таке ЗСУ? Це захисні сили організму. Ми знаємо, що осінню, коли переходить у такий от період, стає короткий світловий день, коли стає холодно, цей переход, то говорять всі, погіршується імунітет, і ми бажано подбати зараз про цей момент для того, щоб не хворіти. Ми заходимо в осінь, заходимо в зиму. На що ж варто звернути увагу? Ну, по-перше, поділюся з вами таким рецептом, колись я вже його розказувала. Прозору чашку, такий напій, такого кольору корічнього. От хочу попитати, як ви думаєте, що тут в мене в чашці? Ну, ті, хто мене добре знають, то подумають, що це в мене кава. Ні, це не кава, ми вже знаємо, що це. Ви вже знаєте. Ну, тут не всі знають, Людмила Вікторівна. Хай ще хтось скаже, подумає, що це таке. Дивіться, от цибулиня, оце, це просто, от я скажу, це золотий напій, буквально. Чому? Можна сказати, що тут таке унікальний квартет сили. Що тут є? Тут є фруктани, тут є квірцетін, тут є органічна сірка, і тут є квірцетін, фруктани, органічна сірка і кемфірол. Так от, квірцетін. Ну, багато людей знають квірцетін, да? Кардіологи люблять назначати квірцетін, тому що для серця дуже хорошо. Квірцетін відноситься до таких дуже потужних антиоксидантів. Він відновлює активність вітаміна С, глютатіона, токоферолів. Має протизапальну дію, тому що блокує надмірну кількість запальних молекул. Також напій з цибулиння виводить надлишки натрію і хлору з організму, тобто буде мати противонабряковий ефект, що дуже важливо для людей, у кого підвищується артеріальний тиск. Покращує також стан капілярів та всіх судин, зменшує їхню ламкость та проникність, тому що з віком капіляри дуже часто запустівають, погіршується їхня структура і розвивається гіпоксія. Особливо це важливо у людей, хто має проблеми з підвищенням цукру, у кого підвищується тиск. Також, що ще квірцетін? Має антиалергійний ефект, блокує виробництво гістаміна, нормалізує рівень холістеріна, зменшує накопичення поганого холістеріну в стінках судин і тим самим запобігає інсультам та інфарктам. Ну і покращує стан серцевого м'яза, з чого я почала, прискорює загоєння ран. Тобто просто оцей туди квірцетіна дуже багато. Це просто таке джерело квірцетіна, оцей настій з цього лушпиння. Крім того, так я і сказала, тут є органічна сірка. Ви знаєте, сірка дуже корисна для здоров'я суглобів, хребта, для здоров'я шкіри. Далі, що таке фруктани? Фруктани – це пребіотики. А пребіотик, ми знаємо, це те, що живить найціннішу мікрофлору кишечника. Тому я вирішила розказати сьогодні також, по-перше, осінь. Пора думати про імунітет. Ну і це має значення, пряме значення для здоров'я нашого кишечника. Так, і дивіться, от я коли прочитала ці всі, ну, вірніше, про квірцетін уже давно відомо, я пам'ятаю, як чомусь не звертала увагу саме на антиалергійний його ефект. Тобто для серцевого м'яза все вже якби ми, то що це антиоксидант. Але я пам'ятаю, коли до нас прийшов продукт Гістаблок, і там от склад, ви ж пам'ятаєте, там який склад, і там в тому числі в Гістаблокі був квірцетін. І я думала, до чого тут квірцетін? Ну, а вже коли стала читати про квірцетін, уже там більше інформації, то вже зрозуміла, чому туди включили і квірцетін. Так, ну і що туди ще, да, також що ще робить цей квірцетін? До речі, що я не сказала, покращує стан епітелію бронхів, має муколітичну і відхаркувальну дію. І також зменшує утворення речовин лейкотрієнів, які в 1000 разів мають сильнішу запальну дію, ніж гістамін. І тому це теж пряме показання. Оце у тих, хто щоб не провокувалася, хто має вже алергію, не провокувався розвиток бронхіальної астми. Ну і один з улюблених пунктів для багатьох людей квірцетін сприяє зниженню маси тіла, допомагає нормалізувати обмін речовин. Тому такий корисний напій. Я, до речі, ви запитаєте і ви думаєте, що якийсь там на смак. Нормальний смак абсолютно.
Тобто я, коли прочитала про цей рецепт, дуже давній, до речі, рецепт, от, і я собі його зробила, оце там, де чашка, то є фото, це то, що я робила. Достатньо обичний смак, спокійно можна пити. Пити, випивати оцю склянку в день, який курс можна пити довго, да, робити якісь невеликі перерви. Зараз осінню можна собі це зробити і там на протязі місяця його пропити.